Мийте руки з милом, користуйтесь антисептиком і надягайте маску. Чи не щодня ми чуємо ці слова з усіх можливих інформаційних ресурсів? Однак часом дотримання цих правил діє не на благо нашого здоров'я, а всупереч. Так, неправильно доглядаючи за шкірою рук чи носячи надто довго одноразову захисну маску, ми можемо здобути чимало дерматологічних патологій. Вже на протязі 9 місяців є такий діагноз, який називається маск-акне. Що це за такий чудо-діагноз? Це діагноз, який ми виставляємо пацієнтам, які приходять і у них є скарги на те, що вони не можуть носити маску, бо після носіння маски у них з'являються прищеподібні висипання в ділянці підборіддя, під носом, на бороді, під бородою. Ну, ми розуміємо, що це є ділянка, над якою є маска. Пані Світлана розповідає, це пов'язано не лише з багаторазовим носінням одноразової захисної маски, а й з матеріалу, з якого вона зроблена. Багато тут є причин. В першу чергу це підлітки і молоді люди, в яких працюють сальні залози, активно, в які мають акнеформні висипання, юнацькі прищі. Відповідно, в цій ділянці у них маска робить парниковий ефект і у них посилюється висипання. Тому вони і звертаються. Є люди, які мають алергію на матеріал, з якого зроблена маска. Чому так відбувається? Трьохшарова медична маска був період, що в нас з аптек просто пропала. І ми використовували матеріали, купляли люди, які зовсім не відповідали сертифікації медичної маски. Ми поцікавились у Мукачівців, як вони підходять до вибору захисних масок і чи зіштовхувалися з раніше згаданими дерматологічними проблемами. На початку було, А тепер уже ні, дуже привикла. Ні, не було таких. Ну, якісь не беремо в аптеці. Ні, користуюся такими більше, що більше. Ми самі шиємо, ми собі пошили. Але якщо йду так от у магазин, в мене завжди є така от маска. Зайшла, вон купляла календарики, уділа маску, вийшла, зняла маску. Не викликали нічого, але вони неудобні просто. Вони от великі, для мене вони неудобні. Утюжую, стіряю їх і так використовую. Ні, але знаєте, важко дихати. Ти заходиш кудись в приміщення, в магазин, на вулиці, не завжди зручно розмовляти. Був період, що в нас дуже багато було пацієнтів саме з цим діагнозом маск-акне. Але дякуючи ЗМІ, дякуючи правильній пропаганді, люди почали дивитися, яку вони маску носять, що вони купляють і... Тепер, на даний момент, з цим проблем трошечки менше. А от пацієнтів, що скаржаться на проблеми шкіри рук, вистачає. Регулярне миття може рукам сильно зашкодити. Так, мила виконують функцію знезараження, але разом з тим вбивають і корисну мікрофлору. Зокрема, ліпідну мантію – невидиму плівку, яка захищає нашу шкіру від мікробів і грибків. Ми разом з милами змиваємо ліпідну мантію і час від часу, в певних категоріях людей ми отримуємо надмірну сухість, почервоніння, свербіж, і навіть ми можемо мати тріщини і подразнювальні дерматити. Пересушує шкіру і неправильний вибір і використання антисептичних спреїв. Так, для знезараження дезінфікуючий засіб має вміщувати близько 70% спирту. А про правильний алгоритм його нанесення і догляду за руками загалом розповість лікар-дерматолог. Отож, ми починаємо правильно мити руки. Для того ми беремо миючий засіб, намилюємо і на протязі 30 секунд правильно миємо руки. Не лінуємося. 30 секунд пройшло, ми змиваємо руки від миючого засобу. Під проточною водою. Слідуючий етап, ми беремо наш антисептик, який має 70% спирту. 15 мл. Також наносимо правильно. Протягом 15 секунд протираємо руки антисептичним засобом. Змиваємо водою. І висушуємо руки. Руки у нас ми висушуємо спеціальною сушкою, яка є колагеностимулятором, тобто стимулює, омолоджує наші ручки і паралельно синє світло дезінфікує. І кінцевим нашим нанесенням буде нанесення живильного крему. Отож, ми вам показали правильний порядок дій, і тепер надіємося, ваші ручки будуть чистими
і охайними, і також завжди молодими і здоровими. Тож піклуйтеся правильно про свою шкіру, ретельно мийте руки і зволожуйте їх кремом. Ну і, звичайно ж, ґрунтовно підходьте до вибору захисної маски. Адже захисні засоби тому і називаються захисними. Головне їх завдання – не нашкодити.